Ісус Христос. Здоров'я. Перше причастя дітей у Львівській катедрі. У неділю, 29 травня, 17 дітей з кафедральної парафії Львова приступили до першого святого причастя. Напередодні усі діти разом із батьками приступили до таїнства поєднання. Разом із ними радіє вся парафіяльна спільнота, Христова церква і все небо. Усі присутні спільно молилися і бажали дітям переживати у своїх серцях безмежну Господню любов і Його благословення кожного дня. Є гарна традиція збирати дітей після першого причастя на Білий тиждень. З цієї нагоди наступний тиждень щоденно під час Святої Меси о 18:30 діти разом із батьками братимуть участь у Євхаристії. Урочистість події підкреслюватиме їх білий святковий одяг. Так каменували Степана, перенотивши. Початок і кінець. Блаженні ті, хто бере свої одежі, щоб була їхня влада над деревом життя. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus podniósł oczy ku niebu i modlił się tymi słowami. Ojcze Święty, nie tak za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie. I zobowiązali się, że wychowają was w wierze. Czy wyrzekasz się wszystkiego, co prowadzi do zła, aby cię grzech nie opanował? Czy wyrzekasz się szatana, który jest głównym sprawcą grzechu? W uroczystej godzinie pierwszej komunii świętej złóżcie, drogie dzieci, Panu Jezusowi, również przyrzeczenie. Czy przyrzekasz wiarę świętą zawsze wyznawać i na zawsze zachować? Przyrzekam. Oči nevykonni ta velikoj smiščatosti, prosloviši Svetu Carku Božu під керівництвом Святішого Отця Франциска, нехай дає автентичне свідоцтво про воскресло перед всіма народами, тебе просимо. Боже милосердний, который умаснен шаро арцибіскупа Мячеслава, біскупов помацніших Леона і Едварда, як через своє навчання і пастерською тростку провадив костюм львовський дорогом евангелічної вірності. Чи я просила? Слухай нас, Пані. Збавіння. Ружанець. Przynosimy Tobie różaniec, przez który stajemy się dziećmi Maryi, którą nam dałeś za matkę podczas konania na krzyżu. Podobnie po wieczerzy wziąłki i dzięki Tobie składając błogosławę i podał swoim uczniom mówiąc. Bo to wielka tajemnica. Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.
dzieci oraz rodziców z całego serca chcieliśmy złożyć, podziękować za radość dnia dzisiejszego, za przewodniczenie tej uroczystej mszy świętej, podczas której prawdziwy Bóg po raz pierwszy zagościł w sercach naszych dzieci. Dziękuję.